оце ось на досточку викладемо. Розкажи, що ківі, да? Це взагалі гівно таке, що? Ну, взагалі ж. А що ти що робиш? Гострий якийсь. Ні, так гострий, ось десь гострий, круглий. Ну, нормально. Ось тобі лабулі. Розказуй, що воно хороше. Мусор. Там і мусор. Вже чого знаємося. Це взагалі якась херня. Якісь соломані фігури. Про дня, шановні українські аграрії. Ну це ще лабуле ківі. Красива назва, але калібровка насіння така говняна, як я не знаю що. Так що купляйте, буде вас щастя. Успіхів.